Марка, 14 розділ, 3 вірш. Коли ж Ісус був у Віфанії, у домі Симона, на проказу слабого, і сидів при столі, підійшла одна жінка, алябастрову пляшечку, маючи щирого, нардового, дуже цінного мира. І розбила вона алябастрову пляшечку, і вилила миро на голову йому. А дехто обурювались між собою і казали: «Нащо таке марнотратство на миро? Бо можна було б це миро продати більше, як за 300 динаріїв, і вбогим роздати». І нарікали на неї. Ісус же сказав: «Залишіть її, чого прикрість їй робите? Вона добрий учинок зробила мені, бо вбогих ви маєте завжди з собою, і коли схочете, можете їм робити добро. Мене ж не постійно ви маєте, що могла, те зробила вона». Все, що могла, вона зробила. Тихенько двері дому прочинила, несміло так рішилась, увійшла. На хвильку оглянулась, роздивилась, в куточку місце для себе знайшла і там присіла. Дім був наповнений людьми. Господар дому Симон фарисей, відомий в місті для усіх людей. Ось група учнів, ось і сам Ісус. Повчальна проповідь, як завжди, з його вуст. Уважні учні, домочадці всі. Дружина Симона лишень у суєті, стіл накриває для гостей. Господар дому фарисей припрошує до столу, до гостини. Коли всі всілися, у ту хвилину та жінка, що останньою зайшла, насмілилась, тихенько підійшла до столу, де сидів Ісус. Робила мовчки все, ні пари з вуст. Коли вже почалась гостина, не в змозі стриматись, упала на коліна, вона біля Ісуса, його ніг. І в ту ж мить лицем її побіг струмочок сліз, струмочок гірких сліз Ісусові на ноги, на підлогу. Жінка збентежилась, пробігла по очах тривога, та потім спохватилась. Розплела свою косу, своє волосся, почала з Ісусових ніг сльози витирати. Потім насмілилась їх поцілувати. А як закінчила втирати ноги, встала, зняла з плеча торбинку, розв'язала. Там, пошукавши, пляшечку знайшла. Над головою Ісуса підняла, зібралась силами, відкрила. Потім тремтячими руками геть розбила. І полилося на Ісуса миро, пахуче миро. Побачили це, в домі зашуміли. Учні, мов правні експерти, швиденько оцінили ціну для мира. Стали нарікати на бідну жінку. Потім рахувати, скільки обездолених могли б нагодувати, якби це миро продали та все зароблене для бідних віддали. А у фарисея Симона свої думки почав він в своїм серці розважати. «О, якби ти пророком був, то мав би знати, хто доторкається до тебе, твоїх ніг. Як ти це їй дозволив, як ти міг ось цій жінці ось цій до тебе наближатись, та ще й до того,
тіла доторкатись. Ісус до фарисея повернувся, читаючи його думки, звернувся. Симоне, я у твій дім зайшов, а ти води на руки не подав, як по закону личить, не поцілував, і ніг моїх водою не омив. Все, що ти мав зробити, не зробив. Тож ця нещасна мусила слізьми своїми мої ноги омивати. Потім своїм волоссям гарним витирати. Полиште ви її, будь ласка, всі. Ви вже сказали все. Тепер мені дозвольте декілька сказати слів про жінку цю і що вона зробила. Про те, як вона мене оцінила, слізьми гарячими омила, а ще й до того миром обіляла, на похорон мене приготувала. І якщо імені її не будуть знати у світі цім, все ж будуть пам'ятати все, що могла вона зробила. Для мене, Господа святого, мого Спасителя, свого Спасителя і мого. Амінь.